Не кожному вдається побувати там, де змінюється світ. Мені пощастило. Я там був. Я планував валити звідси. Надовго. Може, назавжди. Готував заявки на стипендії і гранти. Я не бачив тут майбутнього. І побили безборонних студентів. Таких, як і я. І я вийшов на вулицю. І побачив, що я не один. Що я не один хочу жити в Україні достойно. Я стояв під жовто-синім прапором і скандував: Україна – це Європа. Я вийшов не з патиком чи каменем. Я робив те, що вмію. Фільмував. Мій Майдан був правильний і духовно красивий. Ми об'єдналися. Самоорганізувалися. Ми знали, за що ми стоїмо. І кожен вкладав все, що в нього було. Я, як і десятки інших фотографів і кіношників, створювали хроніку революції. Наче новітні літописці, наразі користувачі Фейсбуку. Короткі ролики в мережі збирали тисячі переглядів. Це був матеріал, який допоможе показати усьому світу і нашим майбутнім дітям, що ж тут насправді відбулося. Можливо, я не думав про дітей у той самий момент, але я не міг прогавити такого шансу – фотографувати революцію. Василь Симонев, людям, прокованим на смерть, ви залишились, і вони стали розстрілювати інших, прокованих на смерть. А ви примиритися із власною загибелью. Людям, прокованим на смерть, ви дали рушниці, і вони стали розстрілювати інших, прокованих на смерть. А ви примиритися із власною загибелью. Людям, прокованим на смерть, ви дали рушниці, і вони стали розстрілювати інших, прокованих на смерть. Слава Україні! Ви проти кого? Проти народу. А давай їх клятву і присягу захищати нас. Я не уявляю, як ти приїдеш на день підприємства і будеш дивитися своїм сусідам і всім в очі. І скажуть, це людина, яка вбила людей на Майдані. Ті, хто посередині сто! Никакие деньги не доходят мне того, чтобы я стоял и меня прошивали СВД. Это всегда так было. Ни одни деньги. Мне миллион ложи, если я буду знать, что меня убьют, я никогда не пойду за миллион. А ради вот этого свободы, то, что мы духом будем свободны, именно как есть, именно вот за это мы пойдем. А тим часом мої фотографії відібрали на виставки до Німеччини і Англії, і я розумів, що роблю все правильно. Принаймні думав так, доки не зустрів своїх нових персонажів. Я здіймався сходами будинку профспілок і побачив їх у закутку. А вас як зовут? Лена. Наташа. Я подумав, було б дуже прикольно зробити фотографії дівчаток на барикадах. Таке собі жіноче обличчя Майдану. Почав розпитувати їх, як давно вони тут. І ми тоді на нас построїли. Ще такі слова сказала, типу, нічого, не бійтеся, все добре. Переді мною пацану руку відірвало там,
без ока, чувак стоїть, і все добре, типу, ну круто, ладно вже, все добре, я в тому бронежилеті. Помню, кидаю коктейль Молотова, і там чотири беркута горить. І я тащусь, але стою на одному місці, розумію, що зараз щось летить, і я стою і дивлюсь, і тащусь, що вони горять. Нічого собі, дівчата. Я не зможу дивитися спокійно, тому що завжди ми туди дивилися, як пересменка у Беркутах, як вони зміняються друг з другом, костри у них потім були, вони там їли. Так, озброєні до зубів і вороже налаштовані. Так, ті, що калічать нас, але ж люблять. І коли ми виходили на Майдан, ми однозначно казали, що ми – європейці. Цінність життя для нас – найголовніше. І Лена, наче читаючи мої думки, одразу каже. Мені, якщо їм щось не подобається, вони йдуть, зжигають магазини. Устраивают митинги воинственные, все принимается. А у нас настолько привыкли, что Украина это забыченное место, что не дай бог мы сделаем хоть что-то не так, и нас сразу скажут, что мы не европейская страна, что мы настолько показали уровень этики. Я відчував дивне роздвоєння. Якщо ми боролись за одне те саме. Розум казав, ти робив усе правильно, ти фільмував. Серце ж підказувало, що це ти мав стояти перед дівчатами із щитом в руках. І було третє. Я побачив новий Майдан. Майдан, який лякає. Революція, яка беззворотно змінює людей. І треба бути готовим до цих змін. Я вам року бала, я три дня не спала тоді. Містяни нас всі, коли з 10 на 11 був Беркут. Вони сюди обійшли, ми їм роздавали чай, я дуже була стомлена. І я взагалі потеряла пам'ять. І мене забрало в швидку, я прокинулася вже там. І нашатирний спирт не допомагав нічого. О, да, і ще тобі облили лицо нашатирним спиртом, тому що неправильно далі понюхати нього. У мене все лице було крові, тоді я пам'ятаю, я тоді так мучилась. Але це таке, могло бути і гірше. Ми не просто вже волонтерами були. В той момент, коли ми йшли записуватися в самооборону, ми повинні були розуміти, що і ми розуміли, що ради фронту, ради статусу милої дівчинки в формах цього не буде. Я не врала себе, коли я пыталась себе переубедити, тому що вбирати не страшно за такі речі, за такі цілі. Тому що жити, будучи нічтожеством, намного хуже. Слухаємо, слава Україні! Я прожив з ними Майдан ще раз. Тепер це була війна. Революція гідності, як у нас її називають. Боротьба за право називатися людиною. Боротьба за гідність. І весь час думаю, якби я відклав фотоапарат і взяв у руку коктейль Молотова, можливо, в Небесній Сотні стало б на одну, чи хоча б на дві людини менше? Я не знаю. Не знаю так само, як що далі буде з країною. І що буде далі з нашим життям. Але я вирішив. Thank you.
я залишаюся.